Друзі, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Підсанкційний промивник киселю в мозку поки не коментує втрату свого Land Rovera, тому що не може. За даними телеграм-каналів, після замаху на Киселюва йому зробили трепанацію, а після того він не зможе довго говорити. Вчора пролунали вибухи на Рубльовці. Киселюва і дружину вивезла охорона, маєток серйозно пошкоджений. Згоріли елітні машини, а вже сьогодні стало відомо, що сам Киселюв в Ізраїлі одній із дорогих клінік. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», йому провели надскладну операцію. Ефіри записані, тому поки він буде мелькати на екранах, а далі зникне на дуже довго. Не скоро зможе говорити, не те, що ходити, якщо зможе. В той же час, після вчорашніх атак на Рубльовці, позашляховик і гольфкара, що стояли біля вілли російського пропагандиста, гендиректора МІА «Росія сьогодні» Дмитра Кисельова, сьогодні в окупованому Криму, в Коктебелі, згоріли. Займання сталося у ніч з суботи на неділю, про це повідомили телеграм-канали «Обережно новини», «Маш на хвилі» та «ПП Крим», а також «DW». За версією поліції, метою палія були саме автомобілі Кисельова. Можливо, підпал влаштував чоловік, який проник на віллу в медичній масці та пахілах. Згідно з фотографіями з місця події, згоріли позашляховик Land Rover та машина для гольфу. Дмитро Кисельов очолює державну медіагрупу «МІА Росія» сьогодні. У березні 2014 року, після анексії Росії українського півострова Крим, він був включений до списку санкцій Євросоюзу. Це один із перших та найяросніших пропагандистів режиму. В той же час, близько 2 місяців тому, самого Кисельова побили невідомі у Криму. Вже тоді він збільшив охорону, не допомогло. Російський письменник Дмитро Бойков саркастично у віршах пояснив причину раптові зміни в іміджі головного російського пропагандиста Дмитра Кисельова. Як відомо, він повернувся з Криму з травмами на обличчі, юзери вже охрестили це бойовими травмами руского міра. А от вірші Бикова був опублікований на собеседник, де Биков у жорсткій формі пропісочив пропагандиста, та чи дійсно Кисельов упав, чи його зустрів руський мір у всій красі, що так і видно на обличчі пропагандюги. За даними телеграм-каналів, Кисельов надто багато знає і потребує лікування в одній із країн Європи, тільки там можуть вилікувати. Там поставили ультиматум, полікують, але перед цим розповісти про пропаганду і про всю брехню роззмі. Кисельов погодився і одразу отримав відповідь ФСБ, яку ви вже почули. Павуки жеруть самі себе, це вже не зупините. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.